Ну, далі до боксу, точніше, про бій між Джошуа і Усиком, який відбувся минулими вихідними. Як ви знаєте, український боксер переміг. Щоправда, побачити цю яскраву перемогу змогли далеко не всі українці. Справа в тому, що поєдинок між Усиком та Ентоні Джошуа в Україні не транслював жоден телеканал. Потім можна було подивитися на Мегого, проте там стався збій. Велика кількість обурених користувачів, що оплатили трансляцію, але так нічого і не побачили, завалили платформу скаргами. У Мегого зазначили, що перепрошують у тих глядачів, які через технічні збої не змогли побачити оплачений ними контент. Компанія пообіцяла повернути кошти клієнтам за ненадану послугу. Водночас, судячи з пояснення на сторінці платформи, причини збою вони досі не знають, тому продовжують аналізувати ситуацію. На цю тему поспілкуємося з заслуженим журналістом України. До нашого ефіру долучається Юрій Ілючик. Я вас вітаю. Я вас щиро вітаю також. Дякую, що приєдналися. Ну, передусім, чи виникли у вас проблеми з переглядом бою між Джошуа та Усиком? Ні, на щастя, ні, тому що я підписаний на Мегого заздалегідь на спортивні канали, там пакет коштує 200 гривень, а потім ще додатково за 2 дні доплатив, здається, 25 гривень, і отримав трансляцію. Так що мені пощастило, хоча мене також завалили дітями вночі, мої колеги, мої товариші, що відбувається, чому заплатили, а послугу їм так не надали. Ну, такі наші сучасні реалії. Ви знаєте, що Мегого зараз позиціонує себе як головний телетранслятор спортивних подій в Україні, і це для них, тому що вони транслюють також і матчі всі Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, Ліги Націй, тому для них це такий, скажімо так, суттєвий збій, і потрібно щось вирішувати, тому що дійсно такий бій, такий бій можна було показати і на національному каналі, але це вже питання комерційне. Так, у нас зараз, по суті, такий собі спортивний монополіст в Україні. Я знаю, що багато хто, не змігши скористатися послугами Мегого, почав шукати альтернативу. І, як правило, це ставали саме російські телеканали. Ну так, деякі мої товариші таким піратським способом знайшли трансляцію, але більшість так і не змогли підключитися, тому що в Росії також були певні проблеми з трансляцією. Ну, для того, щоб її віднайти піратським таким варіантом. Тому, да, російський варіант також не виключався, і люди дивилися цей мегасайт і на російських телеканалах, скажімо так. Будемо сподіватися. Така було, і це, на жаль, для України. Це, на жаль, для України, тому що такий бій, така подія пройшла повз уваги дуже-дуже великої кількості людей. Будемо сподіватися, що платформа Мегого виправить усі недоліки, тому що вже цього тижня розпочинається Ліга Чемпіонів, завтра Шахтар зіграє з Інтером. Дуже коротко щодо самого бою. Дивіться, я так переглянув букмекерські котировки, то не вірили букмекери у перемогу українця. На перемогу Джошуа коефіцієнт був 1,46, на перемогу Усика – 3,1. Ви, пане Юрій, вірили в те, що все ж таки наш українець зможе привести з Британії перемогу? Чесно кажучи, сумнівався. Знаючи всі блискавичні риси Олександра, знаючи його швидкість, його таймінг, його відпрацювати від суперника, але та міць, та ті габарити Джошуа і його вміння завершити поєдинок одним ударом не турбували. Але я був вражений, дійсно вражений тим, як підготувався Усик до цього поєдинку. І так же, як у бою, коли він став абсолютним чемпіоном
світу в важкій вазі, то і тут він не дав супернику, майже не дав супернику от собі влучити. Це була блискавична просто підготовка, налаштування. І за моїми підрахунками, лише 3-4 раунди можна так сумнівом віддати було Джошуа. Але у нас у Кропивницькому подвійна радість була, тому що одним з рефері, які рахували бали, був наш земляк, кропивничанин, колишній чемпіон, один з перших чемпіонів світу серед професіоналів Віктор Песечко, і він, здається, найкраще справився з поставленими завданнями. 117-113 він нарахував. Це виходить, що один раунд нічим закінчився, 7 виграв Сташко і 3 тільки виграв. 4, вибачте, виграв Джошуа. Ну і я думаю, якщо там був британський суддя, і якщо в нього вже не виникло сумнів, 115-113 він нарахував, і 116-113 американець, то тут сумнівів, я думаю, ті, хто бачив цей поєдинок, не було ніякого. Це була чудова, класна робота, робота, яка всіх здивувала, і кажуть, що навіть бій закінчився на 10 секунд раніше для того, щоб Джошуа не впав. Он у 12-му раунді пролунав на 10, там на 7, кажуть, секунд раніше. Ні, там 5 секунд, пане Юрій. 5, ну добре, 5, ну да, 10 то я... 5 секунд, але все ж таки будемо чекати реваншу. Реванш обов'язково буде. Ми знаємо, як Джошуа, бачили, як Джошуа вміє повертатися. Ми бачили і інші приклади. Бачили приклад Ленокса Льюіса з Касімом Рахманом. Сам вже Джошуа повертався після поразки. Тому налаштування буде інше. Джошуа вирішив побоксувати з Сташком. Перебоксувати Усіка у сучасному боксі, то ми вже це побачили, неможливо. Його можна тільки нокаутувати. І думаю, саме так буде проводити свою підготовку Ентоні Джошуа до реваншу. І я вже почув, що Еді Хірн, мабуть, головний промоутер в сучасному боксі, сказав, що в Києві Сашко хоче провести реванш у Києві, але Еді Хірн, мені здається, до Києва не поїде і віднайде масу причин. І знаєте, що ще один дуже цікавий момент, який так впав в око, коли виходив Усик, він був зосереджений на цьому поєдинку. Вихід Джошуа, знаєте, мені більше нагадав такий прохід на якусь вечірку. Абсолютно спокійний, веселий, усміхнений. Ну, нічого не свідчило про те, що Джошуа йде саме на ринг боротися з Усиком. Ну, Джошуа був впевнений в своїх силах. Ви знаєте, зараз є і конспірологічні теорії. Я чув від деяких шанувальників боксу конспірологічну теорію, що ця поразка навіть на руку Джошуа, тому що на реванші він заробить більше. І заробить більше, другий бій приверне ще найбільшу увагу, найбільше продадуть трансляції, найбільше буде реклами. І Джошуа у другому поєдинку легко розправиться з Олександром Усіком. Є і такі варіант лунає, в тому числі від українських шанувальників боксу. Тому подивимося, чи є так. Поки що всі пояси, якими володіли до цього брати Кличко, повернулися в Україну. Залишився лише там один пояс у Ф'юрі, здається так. Подивимося, що буде далі. Ну, поки що, все ж таки, я думаю, що буде реванш. Ну, конспірологія у нас у всьому, без неї ніяк. Пане Юрій, я дуже вам дякую за те, що долучилися до ефіру. Юрій Ільючик, заслужений журналіст України, був з нами відеозв'язком. Говорили про суботній поєдинок між Ентоні Джошуа та Олександром Усиком. У цьому поєдинку, я нагадаю, що переміг саме український боксер. І також додам, що подивитися цей бій, на жаль, змогли не всі українці, адже цей поєдинок не транслював жоден телеканал. Подію можна було дивитися на сервісі Мегого. Проте там стався збій. Велика кількість обурених користувачів, що оплатили трансляцію, так нічого не побачивши, завалили платформу скаргами. У самому Мегого зазначили, що перепрошують у тих глядачів, які через технічні збої не змогли побачити оплачений ними контент. Компанія пообіцяла повернути кошти клієнтам за ненадану послугу.
Водночас, судячи з пояснення на сторінці платформи, причини збою вони досі не знають, тому продовжують аналізувати цю ситуацію. Також сподіваємося, що вони якомога швидше проаналізують цю ситуацію, тому що вже цього тижня, як я вже зазначав, будуть матчі Ліги Чемпіонів. Виступатимуть і Донецький Шахтар, і Київський Динамо. І хотілося дивитися дійсно якісну картинку без збоїв.